Доброго дня! Вітаю всіх на каналі FF. І сьогодні ми повернемося до моїх улюблених альбомів. І, зокрема, ми сьогодні знову говоритимемо про Беттіну Реймс. Чому знову? Тому що одного разу я про неї вже згадував. Ви можете глянути на попереднє відео. А от сьогодні такий незвичайний, рідкісний альбом 94-го року видання. Я думаю, що це, якщо не перший альбом Беттіни Реймс, це точно один із перших. І він абсолютно незвичайний, тому що не було після нічого подібного. Так? Ми всі звикли, що Беттіна Реймс – це фотографії моделей. Але цей альбом – це зовсім інше. Зовсім інше. І я чесно зізнаюся, що коли отримав цей альбом, я страшенно тішився. Його дуже важко було знайти, витягнути, прислати на Україну, але вдалося. І я поділюся з вами. Цей альбом 94-го року видання Animals. Зовсім тут не буде мова про моделі. Отже, починаємо гортати Animal Беттіни Реймс. Цей альбом, нагадую, 94-го року видання. І краї сторінок вже ледь-ледь піджовкли, йому все-таки 27 років. Тут ви побачите і диких, і домашніх тварин. Все це зроблено у великому форматі. Але це опудала. Тут дуже цікава атмосфера. Вони ніби живі і водночас мертві. І в тому є щось таке моторошне і сюрреалістичне. Причому дуже гарно виставлено світло. Ну і великий формат – це великий формат. Дивіться, як шедеврально сфотографована голова. Яка композиція. Просто і красиво. Тут видно, як зашивали ззаду цю свинку. Щось в тому є те, що дуже важко виразити словами. Але я казав, що, власне, хороша фотографія – це те, що не можна окреслити словами. Це щось більше, ніж слова. А цю фотографію з пеліканом, якщо це пелікан, я не помиляюся, часто люблять цитувати. Навіть зворушливо. Я думаю, що ви бачите оці пожовтілі сторінки по краях. Це додає цій книзі особливий смак. Точно як в празі панораматичній Йозефа Судика. І, до речі, не обов'язково фотографувати тварин. Спереду, можна фотографувати ззаду. Виходять цікаві ефекти. Цікаве прочитання. Дивіться, як красиво і повітряно. Які відтінки сірого. Це такий альбом, після якого хочеться взяти в руки камеру великого формату. Бо, власне, тільки великий формат дає такі нюанси в півтонах.
Дивіться, навіть з гумором. Хоча, враховуючи, що це опудало, цей гумор може бути трохи чорним. Яка чудова підсвіточка. Знаєте, хороші альбоми – це як хороша музика. Ти слухаєш ту музику і тобі хочеться жити. Так само ти гортаєш ці альбоми і відчуваєш прилив сил, радості, життєвої енергії. Але ці зворушливі тваринки іноді трохи страшні. Це як мумії зворушливих дітей в Палермо. Колись ми повернемося до Палермо і цього сховища, чи як це назвати, під монастирем цього підвалу із муміями. Дітей, дорослих. Словом, який портрет? Це портрет. Це як людина. А ось як композиційно зрізка пішла зліва. Красиво. І ці вертикалі дуже гарно грають, бо тут є ще рамки кадру вертикальні, чітко виражені. Зворушливо, з гумором, навіть не знаю, як це назвати. Ну, класна робота. А тут знов портрет. Мені то трохи нагадує ейведонівські портрети на білому фоні. До речі, колись ми повернемося і до Ейведона. Голуб в двох ракурсах. Сіре на сірому. Білого немає, відтінки сірого. Дуже красиво. Ось так. Емоції. А тут яка гра білого і сірого. Фактично кожна фотографія – це шедевр в цьому альбомі. А отут темно-сіре і чорне. Шедеври. Цей контраст підкреслює грацію маленької тваринки і те, що вона маленька і безпомічна. Це якби діалог звідти. Ця тварина знаходиться там, у потойбіччі, і вона якби звертається до нас звідти. Діалог мертвих і живих. Ось такий цікавий розворот. А в тому є щось від модних фотографій, які потім робила Беттіна Рейс. Знову композиційно дуже цікаво. І затемнення верху кадру. Чисто прийом великого формату.
Знову емоції. Ох, чудовий розворот, один з моїх улюблених. Руки, лапи, вони говорять про все не лише у людей, у тварин також. Знов руки, лапи. Портрет. Це просто колекція шедеврів. Скільки характеру додає цей дзьоб тому птаху. Це як людина з великим носом. Вона має зовсім інший характер, ніж людина з малим. Знов портрет. Ну і все хороше закінчується. Чудовий альбом. Один з улюблених. Про що ще я хотів вам сказати? Ось тут ніби опудала мертвих тварин, а я вам зараз покажу кілька фотографій мертвих людей, які ніби сплять. Це є Рудольф Шафер, фотографії із моргу. Ми до них ще повернемося. Але тут є певні аналогії, тому я хотів показати цей альбом. Нагадаєте мені, я вам його ще якось продемонструю. І хотів би я закінчити чимось живим. Є дуже цікавий автор – Мішель Ван ден Ікхард. Так, або в транскрипції буде читатися його прізвище як Екхуд. І я покажу лише одну фотографію з того альбому, а він любив, до речі, фотографувати тварин. Мою улюблену фотографію. Цей альбом варто було би купити, і того автора було би варто знати тільки завдяки оцій фотографії. Як на мене, абсолютно геніальна. Ось цей песик. Стоїть на задніх лапах. Здавалося, що б тут такого. Але він абсолютно людський і водночас абсолютно нелюдський. Він нам передає привіт з іншого світу. І, власне, в цій фотографії показано стик світу того пса і світу людей. І він такий людський і нелюдський, оцей привіт звідти. Чудова фотографія, неймовірна. Отже, сьогодні ми мали зустріч із одним із моїх улюблених альбомів. Попередній улюблений альбом, то нагадую, це був Ірвін Пен «Денсе», а сьогодні Беттіна Реймс «Енімал». Дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь цікаві зауваження, пишіть. Я буду показувати те, що ви хочете, і не тільки мертвих тварин, а й живих моделей. До зустрічі!